полюбовно не вийде. Євросоюз погрожує Сполученому Королівству штрафами і торговельними санкціями після Брекзиту. Хто може постраждати найбільше, розкаже Олена Абрамович. Єврокомісія планує створити спеціальний комітет, що вирішуватиме торговельні спори з Об'єднаним Королівством після Брекзиту. Орган наглядатиме, чи дотримуватимуться британські компанії екологічних, соціальних і конкурентних правил на ринку ЄС. На порушників Брюссель накладатиме штрафи і торговельні санкції. Покрокову інструкцію уже роздали послам ЄС, пише газета «Політика». І хоч офіційно інституції ще не оголосили про створення механізму, у Єврокомісії запевнили контроль. Роль за торгівлею після Брекзиту неминучий. Між відходом від правил Євросоюзу і рівнем доступу до єдиного ринку ЄС є прямий зв'язок. Наша позиція стосовно цього не змінилася, і вона добре відома сторонам переговорів. Брюссель фактично намагається змусити Лондон укласти торговельну угоду. Адже днями канцлер британського казначейства в інтерв'ю Financial Times заявив, що Лондон не дотримуватиметься законодавства ЄС і гармонізації правил не варто чекати. Потім чиновник поїхав у Брюссель на зустріч міністрів фінансів, де знову розповідав про Брекзит як нове вікно можливостей. Я також висловлюю вдячність за велику кількість наших спільних досягнень і вкотре запевню. Ми залишаємося близькими партнерами і друзями. Сполучене Королівство покине Євросоюз з упевненістю в своїх захопливих можливостях. Проте попереду можуть бути і штрафи, і санкції, і судові тяганини. У Брюсселі досі твердо налаштовані продемонструвати Великій Британії та усім іншим членам ЄС, які можуть розмірковувати про вихід, що розлучення легким не буває. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».